Доброго дня! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям, і ми поговоримо про транспорт. Давайте привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Погляньте на цей слайд. Пригадайте, як можна усе це назвати одним словом. Транспорт. А який буває транспорт? Пасажирський і вантажний. Що перевозить пасажирський транспорт? Пасажирів. А що перевозить вантажний? Вантаж. Дітки, я вас сьогодні запрошую у подорож містом. Але спочатку нам треба зібрати відповідний транспорт для цього. Нам знадобиться пасажирський чи вантажний транспорт? Пасажирський. Давайте зберемо деталі та подивимось, на чому поїдемо. Починаємо збирати. Перша деталька, друга, третя і остання. І у нас з вами вийшов автобус. Тож ми з вами вирушаємо на автобусі. Займайте місця і поїхали. Погляньте у вікно та відгадайте загадки про транспорт, які можна побачити за вікном. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука, два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Он як швидко поїхав. А така, що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус, молодці. Така загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Вірно, дітки. І остання загадка. Хто у всякий день і час під землею возить нас? Дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться, зливи, ожеледі, грому, добре в поїзді такому. Це метро, молодці! Пригадаємо з вами назви транспорту, що ми побачили на дорозі в нашому місті. Це у нас трамвай, це автомобіль, це автобус і це метро. Молодці! Розгляньте картинку, на якій зображено автобус. Та скажіть, автобус – це пасажирський чи вантажний вид транспорту? Пасажирський. А чому ви так вважаєте? Тому що він перевозить пасажирів. А що є у автобуса? Основа, двері, вікна, колеса,
фари. А що є всередині автобуса? Крісла. А для чого вони необхідні? Щоб на них сидіти. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки у транспорті. У транспорті необхідно сидіти на кріслах або стояти, якщо це дозволено, у призначених для цього місцях, при цьому тримаючись за поручень або інші пристосування. Чи можна стояти ногами на кріслі? Ні, ні в якому разі не можна. А чи можна сідати на сходи? Звичайно, ні. Також у салоні транспорта не можна галасувати і смітити. А ще, якщо ви пересуваєтесь у транспорті, у якому є ремені безпеки, треба обов'язково бути пристебнутими. А тепер пропоную пограти у дидактичну гру «Хто чим керує?». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням різного транспорту. Вам необхідно назвати, на чому подорожуватимете та хто цим транспортом керує. Наприклад, я подорожуватиму на автобусі по дорозі. Ним керує водій. Зрозуміло? Тож починаємо. Це у нас трамвай. Тож, я подорожую на трамваї по колії. Ним керує водій. Це у нас потяг. Я подорожую на потязі по колії. Ним керує машиніст. Це у нас корабель. Тож, я подорожую на кораблі по морю. Ним керує капітан. Це автомобіль. Тож, я подорожую на автомобілі по дорозі. Ним керує водій. Це у нас метро. Вірно. Я подорожую на метро по колії. Ним керує машиніст. Це у нас літак. Тож, я подорожую на літаку по небу. Ним керує пілот. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про транспорт. А скажіть, а який ми транспорт зустріли, подорожуючи вулицями міста? Правильно, автомобіль, автобус, трамвай та метро. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. До побачення!